11 постраждалих та 5 пожеж. Такі наслідки обстрілів росіян на Харківщині. Минулої доби загарбники вели вогонь по Харківському, Куп'янському, Чугуївському та Ізюмському районах. І до нашого ефіру доєднується Наталія Попова, радниця голови Харківської обласної ради. Дізнаємося від неї останні новини з цього прикордонного регіону. Я вас вітаю, пані Наталія. Слава Україні! Героям слава! А у вас, напевно, що минула ніч була дуже гучна, як завжди. Вели вогонь російські підрозділи і по яких населених пунктах вони цілили? Ну, всі населені пункти я причислювати не буду, тому що, на жаль, це по даним Генштабу на ранок більше 20 населених пунктів за минулу добу. Вони використовували артилерію, міномети, ракетні удари, були завдані авіаційні удари в районі Мілованового. На жаль, так, в нас є 12 постраждалих, з яких 8 госпіталізовані до лікарні. Серед поранених дитина. Йому 15 років, його доправили до міста, в нього осколкове поранення ноги. На щастя, дуже швидко лікарі надали усю необхідну допомогу. Вам відомо, звідки вони ведуть вогонь і з якого озброєння? Артилерія, міномети, танки, ракетні удари, авіаційні удари. Це територія з території Білгородської області та з лінії, на якій, на жаль, зараз проходять активні бойові дії. Це за Куп'янським напрямком. В нас там в районі Крохмального та Масютівки вони намагалися піти у наступ, але, на щастя, як і завжди, наші військові дали їм відсіч. Я так розумію, що Куп'янськ вони постійно обстрілюють. От яка їх ціль? Ну, Куп'янський район, Куп'янськ, так. Нічого, крім намагання знищити цивільне населення, ми не бачимо, тому що що вони знищують? Якщо там дивитися, як і Куп'янський район, так і там, наприклад, місто Вовчанськ, села Куп'янського району, знищено що? Там знищені приватні будинки, там раніше знищували школи, якісь наші музеї. Тобто усе, усю цивільну інфраструктуру чи цивільний там сектор. В нас був обстріл зараз в Вовчанську, де знищили елеватор, зерносховище. І також там під час цього обстрілу вчора постраждала одна людина. Після обстрілів, на жаль, як ви сказали, в нас пожежі. Наприклад, тільки вчора в нас там було тільки у Вовчанську 3 пожежі. І, на жаль, опіки отримав співробітник ДСНС. Тому в нас є, знаєте, прямі постраждалі від самих обстрілів. І, на жаль, в нас є постраждалі, які, ліквідовуючи ці наслідки, вони також зазнають поранень. Ну, от і підтвердження моїм словам, те, що на Сході, напевно, немає такого дня, щоб було тихо, і нині в східних регіонах шириться повітряна тривога, і, зокрема, на Харківщині також. Тож, будьте обережні і не виходьте з укриття, поки не буде відбою. Пані Наталія, я б хотіла ще поговорити про людей з села Ківшарівка, по якому росіяни вдарили напередодні керованою авіабомбою ФАБ. Там були постраждалі. А що вам відомо про їх стан? Дивіться, в нас там було 7 постраждалих, з яких 5 доправили до лікарні. На жаль, там є важкі, тому що там є людина з осколковим пораненням голови, там осколкове поранення передпліччя. Серед якраз цих постраждалих і 15-річний хлопець, якого ми доправили до міста. З ними зараз працюють лікарі, там якісь перспективи чи казати про їх стан, це більше до лікарів. Перспективи, як швидко вони одужають. Тому що, на жаль, там були, ну, з деяких постраждали досить важкі поранення. Щодо об'єктів, які були знищені, це була цивільна будинок, це були там трохи постраждали автомобілі, це був приватний будинок, тому там казати про якісь військові об'єкти ми не можемо. Ну, по військовим об'єктам не ходять бабусі 70+ та молоді діти, які, на жаль, також страждають.
Пані Наталі, я сподіваюся, що ви в безпечному місці, ми можемо продовжити. І хотіла ще розпитати за розмінування, про які площі вже можна говорити, що вони очищені повністю, і які ще лишаються досі забрудненими, можливо, це якісь райони, і наскільки це ускладнює діяльність, зокрема, от аграріїв, підприємницьку діяльність? Дивіться, в нашому регіоні зараз працює 270 піротехніків та 15 одиниць спеціальної техніки для розмінування. Це щодня знешкоджується там більше 100 вибухонебезпечних об'єктів. Вже знищено за цей час більше 85 тисяч вибухонебезпечних об'єктів. Але, як я казала раніше, якщо за минулу добу там більше 10-20 населених пунктів обстрілюється, і, на жаль, там в нас є нові прильоти, і не усі снаряди вибухають, їх також треба знешкоджувати. Там казати про перспективи, коли ми це розмінуємо усе, ми не можемо. В нас найзасміченіші райони – це ті, які обстрілюються і зараз. Це Чугуївський, Ізюмський, Куп'янський та Харківський, але наші сапери роблять усе можливе. Якщо казати про діяльність аграріїв, так це впливає, тому що там більше 10-20 навіть відсотків в нас неможливо зараз полів 100% використовувати, але в нас є результати. В нас у цьому році лише засіяли 555 тисяч гектарів різних культур, і восени минулого року засіяли там трохи більше 200 тисяч гектарів. Тому в нас буде результат, в нас буде урожай, і ми намагаємось виходити там потроху, але на все ж таки довоєнні показники. Наскільки це можливо? Це дуже небезпечно у рамках роботи самих співробітників, які знаходяться там у тракторах, які пашуть полі, але сапери намагаються зробити все можливе, щоб знешкодити вибухонебезпечні об'єкти і очистити наші території. От через обстріли, через замінування і підприємці виїжджають з таких регіонів, як і Харківщина. Зокрема, ми спілкувалися перед вами щойно з головою обласної військової адміністрації Хмельниччини. Вони прийняли до себе підприємців із Харківщини в тому числі. Як ви вирішуєте цей наслідок безробіття? Тому що ринок праці, чи можна казати, що на Харківщині він не має що пропонувати людям? Чи все ж таки є вакансії? На кого чекають власники підприємств? Ну, в нас, якщо дивитися там банально там по відкритому ринку, так на що є спрос, то це по нашому регіону, це все ж таки торгівля, вона запускається заново. Це якийсь там спектр щодо перевізників, він також запускається у нашому регіону. На жаль, якщо казати про сектори, який був дуже-дуже для нас важливий, ми сподіваємось, він до нас повернеться, це IT, вони працюють на аутсорсі, вони виїхали, але зараз йде перемовини там з представниками підприємців зі сторони мерії, зі сторони військово-цивільної адміністрації, як її підтримати. Якщо питати, чи повертаються люди, так, в нас там тільки по даним мерії там вже 1 200 000 людей к нам повернулося, це і харків'яни, жителі Харківської області та частина ВПО там з території Донбасу. І вони намагаються запускати зараз підприємства там по декілька десятків, більше сотні, ми бачимо, відкриваються нових ФОПів. Тому ми сподіваємося, що ринок він потроху буде оживати. Якщо казати на перспективи, коли, то все ж тоді скоріше, коли ці обстріли вони хоча б поменше, що вже закінчаться. Але підтримка буде, зараз цей план прорабатується. Пані Наталі, я дякую вам за розповідь, за те, що доєдналися до нашого ефіру. Бережіть себе. Це була Наталія Попова, радниця голови Харківської обласної ради.